аніматори, слова вітання, а ще дитячий концерт. У Пилипці урочисто відкрили соціально-реабілітаційний центр «Дитяче містечко Затишок». Війна нас привела до того. Ось коли почалась війна, ми зрозуміли, що ми маємо зробити те, чим зараз займаємось. Приватна ініціатива, ми не збираємо там публічно ніяких коштів, ми не потребуємо фінансування з державного бюджету. Ще кілька місяців тому це приміщення колишньої турбази в Пилипці занепадало. Його викупили, планували відкрити нову турбазу, але війна змінила все. Тому приміщення відремонтували спільними зусиллями підприємців та відкрили тут дитяче містечко. А минулого місяця сюди заселили перших його жителів. Тут 30 кімнат, фонд зараз опікується 45 дітьми. Тобто Луганська область, Донецька область, Херсон, Чернігівська область і в нас є дітки з Київської області. Це у нас кімната хлопчиків, тут у них шафа для їх одягу, така велика. Це у них стіл, вони тут можуть вчитися або гратися, малювати. Це їхні ліжечка, такі різнокольорові. І от хлопчик у нас попросив котика. І ми йому вирішили принести котика. Рената показує нам, чим тут багаті. Тут і ігрові, кухня, актова зала, кімната психолога, навчальні класи. А ще? Це наша бібліотека. Книги сюди ми збирали з усієї України. Нам дуже багато хто надіслав книги. А цей коврик нам своїми руками зробила мама з дитячого будинку сімейного типу з Херсону. Нині у Затишку оселилося кілька десятків дітей з різних куточків України. Це опікуни будинків інтернатного типу, сімейного типу та дітки-переселенці, що перебувають у складних життєвих ситуаціях. Війна нас заставила виїхати. Під обстрілами бігли. Всього ми приїхали, три рюкзачка. Прокляті орки. Все зруйнували. Все життя зруйнував. В свої 59 я повинна починати все з нуля. Коли повернеться додому, жінка навіть припустити не може. Тому тут нині її і працевлаштували. Показує нам своє нове робоче місце. Тут машинки, гладілки, до речі, суші. А ось ці хлопчаки тут без рідних. Вони з Київщини. Розказують про ті умови, в яких нині проживають. Мені подобається тут. Мені дуже подобається. У мене от мрія здійснилась, от, кицька зубаста. Це мій друг, його звати Дмитро. Доброго дня. Я вас люблю, цілую, мої рідні. Гарного вам дня. Слава Україні. Героям слава. Ну там літало дуже багато ракет. Штук, ну вночі і ці танки бахали, коротше. Вихователі Затишку кажуть, працюватимуть наповну і вже чекатимуть нових переселенців новоствореного дитячого містечка.